Національна заслужена капела бандуристів України імені Георгія Майбороди провела тур по Харківщині. Долучитися до автентичної української музики змогли мешканці Харкова, а також районних центрів – Борової, Ізюму, Куп'янська та Шевченкового. Народний депутат України Віктор Остапчук організував виступ «Перлини національного мистецтва» у рамках заходів, присвячених пам'яті видатного державного діяча, Героя України Георгія Кірпи. У липні цього року Георгію Миколаєвичу мало виповнитися 70. У нього знаходилось час на все. І він дуже любив народну музику. Дуже багато зробив для нашого національного мистецтва. Свого часу саме завдяки Георгію Миколаєвичу було реконструйовано будинок національних творчих колективів України у Києві, пригадує народний артист України Юрій Курач. Ми живемо в прекрасних умовах, дякуючи йому ми маємо можливість працювати плідно і професійно. Для Сергія Захарця, соліста капели, приїзд на Харківщину став справжнім подарунком, адже його студентські роки пройшли у Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського. Харків, дійсно, Харків – це незабутні роки, це молодість, це кохання. Цей зал і ці люди, і це дуже відповідальний концерт був для мене, дуже важко було, але в той час дуже приємно, чудово приймали мене. От, і капелу приймали чудово, тому що капелу люблять в Харкові, і, власне, Харків – це є столиця кобзарства. Останні 20 років збереженню статусу Харкова як столиці кобзарства сприяє Віктор Остапчук, який дуже любить бандуру та українську музику. Тож разом із доцентом Харківського національного університету мистецтва Любов'ю Мандзюк активно популяризує бандуру на Слобожанщині – батьківщині знаменитого Гната Хоткевича. У нас був железнодорожником великий чоловік Гнат Хоткевич, який один из основателей нашей академической бандурной школы, значит, человек, как говорится, высоких идеалов украинских, так, который был и железнодорожник, значит, и родился, и жил на Слобожанщине. Поэтому для нас это тоже очень приятно, мы это всегда ценим, понимаем и будем все тоже делать для укрепления авторитета нашей бандуры, для тех, кто любит и понимает настоящую музыку. Бандура – это сегодня наш характер, это наше сердце. А в долине коза кле. Це потрясаюче, що керівники захоплюються народною піснею. Такими інструментами, як бандура, і такими колективами, як ми, це значить, Україна буде жити. І ми маємо надію, що в нашій державі все-таки культура буде оцінена більш вагомо. Бурні овації, квіти. Увесь зал виконує фінальну пісню. Півтори години концерту промайнули, наче одна мить. Дух концерту, такий от він справжній український дух. Тобто, багато речей, які я сьогодні бачив, ніколи в житті, навіть ніколи, не слышал некоторых даже украинских инструментов, мне даже как бы немножко стыдно. Очень понравился дух исполнителей, как они себя ведут на сцене, как это все искренне, ну и с душой. Это все очень трогает и приятное впечатление. Дуже сподобався концерт, дуже патріотичні такі пісні, за душу беруть,
діти, навіть маленька наша донечка Катруся була вражена. Такого концерту ми не бачили тільки на екрані телевізора. І ми дуже раді, що ми потрапили сюди. І дуже благодарні за те, що є у нас можливість побувати на такому концерті і послухати таку музику нашу, дійсно народну музику.